усім, і це знову я, і це програма ZooFun. Сьогодні ми з вами дізнаємось безліч цікавого про породу йоркський кіт. А спонсором нашої програми є магазин ZooFun. В ZooFun скоріш рушай, друга там собі шукай. І сьогодні про свого чудового котика нам хоче розповісти Інна та Софія. Познайомте нас, будь ласка, із своїм улюбленцем. Нашого котика звати Рижик, йому вже 5 рочків. В сім'ї у нас він досить давно, і ми його дуже-дуже любимо. Софія, як ти доглядаєш за шерстю свого улюбленця? Наскільки це складно? Доглядаю я за шерсті нашого улюбленця досить легко, тому що кіт у нас любить чистоту і сам постійно вмивається. А єдина моя робота заключається в тому, що розчісувати йому шерсть іноді, яка запуталась. Інно, що ви можете порадити? В принципі, достатньо раз у місяць його купати спеціальними шампунями, щоб не було різних проблем. Тому що шерсть дуже густа, через те треба розчісувати його і... Які корма ви обираєте для свого рижика і який режим його харчування? Їсть він у нас коли захоче. І, в принципі, їжу таку, як ми їмо, звичайно. Любить дуже рибу, м'ясо. А для того, щоб шерсть була густа і шовковиста, ми даємо йому спеціальну корму. Іноді, не завжди. Софія, що ти робиш для того, щоб твій кіт не сумував сам удома, коли тебе немає поряд? Ну, зазвичай, поки я в школі, а моя мама на роботі, вдома є бабуся, яка з ним грається, годує його. Потім приходжу зі школи я, але якщо є такі моменти, то залишаємо йому їжу, його улюблені іграшки, а так, то він в основному більше часу спить. Софія, яка історія появи твого рижика? Ну, мені мого котика подарували на день народження 5 років тому назад. Я дуже його хотіла, тому що перед цим в мене теж був кіт, але він загинув. І ця поява для мене стала такою приємною несподіванкою. Я його дуже полюбила, виховала. І він мені, ну, самий вірний друг. Інно, я впевнений, що з вашим котиком ставались якісь цікаві історії. Можливо, ви пригадаєте, які саме? Ну, у нас взагалі дуже цікавий котик. Така була історія, коли він хотів нам показати, що він корм свій заробляє. Приніс нам мишку в будинок, ми в приватному будинку живемо, і поклав її на ліжку. Вночі. Софія, як ти підстригаєш кігті своєму котику? Ну, я вважаю, що для мого домашнього улюбленця це зайве. Він у нас самий, коли виходить на вулицю, він сам об дерево криве когтиками і чухає їх. Інно, що ви можете порадити нашим телеглядачам про утримання породи йоркський кіт? Взагалі порода не вибаглива. Саме головне – любити свого маленького такого котика. І він буде завжди відповідати взаємністю. Інно, що ви можете порадити нашим телеглядачам про утримання породи йоркський кіт? Ну, для породи такого котика необхідно мати профілактично давати корм, щоб була шерсть більш пухнастою, щоб вона не так лізла. Частіше, ніж іншим котам, можливо, давати рибу, м'ясо. Чи є якісь особливості цієї породи? Ну, в принципі, особливостей багато, але так як і всі породи кішок, вони йдуть змішані, то така, яка відрізняє від інших порід, саме цю масть, це вони важать не менше, ніж 7 кілограм. Ну, звичайно, котики вони легші. Софія, твій кіт дуже унікальний, ми про це знаємо. Як він веде себе вдома? Ну, вдома з самого ранку, якщо ти поставив на телефон будильник, то ні на хвилину більше ти не поспиш. Тому що тільки він чує звук будильника, закриті двері, не закриті, його це вже не цікавить, він їх відкриває, залітає, запригує на тебе, на твоє лице, на голову і починає м'явкати. Просить дуже, він у нас їжу це дуже любить, він у нас качається. Ми йому показуємось так, і він починає качатися туди-сюди. Але просто так він не буде качатися тільки за винагороду, тобто за корм або якусь їжу. Дуже любить
мозушкатись, як я це називаю. Постійно лізе, облизує, цілується. Ну, дуже такий ніжний такий хлопчик, я його так люблю. Якщо я повертаюся зі школи і він бачить, що я вже йду, він залазить на калітку. Якщо я його не поцілую, то це вже просто для нього буде... Ну, щось таке незвичайне. Йоркський кіт – порода кішок, що виведена від свійських тварин невідомого походження. Кішки цієї породи – активні, енергійні та рухливі. Люблять товариство людей, добре ладнають із дітьми. Коти породи йоркська – це тварини за зовнішнім виглядом дуже близькі до сіамських кішок старого типу. Вага кота може сягати 7-8 кілограмів. Тіло довге з добре розвинутою мускулатурою, але не масивне. Скелет тонкий, кінцівки тонкі, але мускулисті, лапи маленькі, заокруглені, між пальцями ростуть довгі пасма волосся. Хвіст прямий, тонкий та довгий і звужується до кінчика, вкритий довгою шерстю. Голова має круглу форму з округленим черепом, чоло трохи опукле, морда середніх розмірів, ніс із плавним переходом до чола. Підборіддя з мочкою носа знаходиться майже на одній лінії. Вуха великі, широко розставлені. Кінчики вух трохи заокруглені. Очі великі, овальні, широко розставлені. Колір очей золотавий із зеленню. Шия тонка та довга. Шерсть напівдовга, м'яка та шовковиста. Може бути яскраво виражений комір. Погравшись з цим котиком, підніметься настрій. Адже ці коти настільки веселі, що ви навіть не можете собі уявити. Порода є однією з наймолодших, адже створена Джанет Чефарі лише в 1983 році. Також порода все ще не визнана Асоціацією заводчиків та любителів кішок. Ці кішки невибагливі, легко звикають до зміни обстановки. Також обожнюють спілкування з людьми, з якими ні в якому разі не розлучаються. Звичайно, ці коти – чудові мисливці, які прекрасно себе почувають – приватних будинках та невеликих міських квартирах. Продовжуваність життя цих котів така, як і у звичайного кота – приблизно 12-15 років. Також ці коти дуже люблять гарно виспатись, а ще більше – прокидатись в обіймах свого улюбленого господаря. Йоркці дуже вірні і завжди будуть пам'ятати своїх господарів. А на цьому час добіг кінця. І дуже дякуємо Інні, Софії та Рижику, що завітали сьогодні до нас. Я впевнений, що вам дуже сподобався Рижик, адже він настільки унікальний. Порода йоркський кіт є дуже рідкісною і дуже молодою, адже виведена лише в 1983 році Джанет Чефарі і названа на честь Нью-Йорку в Сполучених Штатах Америки. І обов'язково після перегляду залишайте свої коментарі, адже нам важливо знати вашу думку. А на цьому час вже добіг кінця. Радий був вас бачити. До зустрічі на ВЦ ТВ. Завжди ваш Святослав Родюк. Па-па!